У міській поліклініці номер 7 розпорошили речовину. Відвідувачі медзакладу і персонал кашляли та скаржилися на першення у горлі. Усі вийшли на свіже повітря до прибуття підрозділів ДСНС. Надзвичайники на місці хімічних речовин не виявили. Ймовірною причиною називають розпилення газу із балончика на першому поверсі. Наразі справою займається поліція. На території поліклініки людям стало зле, на місце виїхали співробітники поліції. Попередньо встановлено, що якась особа, можливо, розпалила там газовий балончик. Близько 20 осіб вийшли на вулицю подихати, тому що в приміщенні їм стало зле. Подія буде зареєстрована до журналу єдиного обліку, будемо проводити перевірку.